Холодильник працює. Нарешті до мене приїхала зарядна станція EcoFlow River 2 Max. Це друга версія цієї станції. Так, прикурювач, коробка з кабелями для зарядки. Маленька книжечка з інструкцією. Далі зарядка від автомобіля, від прикурювача. Вмикаємо в станцію і бачимо, що вона заряджена в 88%, що приємно. Так, спробуємо підключити торшер. Вмикаємо розетку і є світло. Круто. Я бачу, що показує 99 годин, але я думаю, що треба трошки зачекати, час зміниться. Тепер йдемо поглянемо, як буде йти живлення від котла. І так, я бачу, що котел працює без всяких проблем. Споживає він 100 Вт і в такому режимі він пропрацює 4 години. Не багато, не довго, але хоча б 4 години можна буде загріти хату. І так, треба подумати, що ми можемо зарядити. Я думаю, що саме перше, що мене цікавить, це чи я зможу зарядити батарейки, свої ліпошки, використовуючи цю велику зарядну станцію. Маю на увазі під ліпо. Далі. Мій стабілізатор, викрутку, також зарядимо GoPro-шку, дозарядимо, так скажемо. Також ми можемо зарядити батарейку до вати, зарядимо. Перш за все цікавить зарядити моє ліпо. Батарейка, вона заряджена, але все рівно подивимося, що, чи потягне цей блочок. Включаємо його. Так, бачимо, що заряджений на 100%. Тепер включаємо спочатку зарядний пристрій для ліпо батарейок, просто в розетку, як звичайно. Тепер включаємо самі розетки цією клавішею. Тут є клавіша, яка включає саме ці дві розетки. Увімкнули. Пробуємо вмикати саму зарядку. Процес пішов, на дисплеї ще нічого не вказано. Тепер беремо мою ліпо батарейку і під'єднуємо її до зарядки. Так, так. Тепер тут вмикаємо заряджати. Так, бачимо, що моя батарейка заряджена на 98%, але для тесту цього, я думаю, достатньо. 2%. Тут наразі я не бачу взагалі ніяких змін, щоб пішов якийсь розхід. Але бачу, що батарейка заряджається вже 98%. Ось тільки зараз видно, було 15 Вт. Тобто моя зарядка бере 15 Вт. Навіть зараз цього не пише, але було. Тепер я зараз буду підключати всі решту пристроїв. І так, підключаємо на зарядку мій стабілізатор. Будемо використовувати USB-C. Так, сюди стабілізатор. Бачимо, зарядка пішла. Далі підключаємо телефон. Що ще дуже зручно, що тут можна зверху поскладати ваші гаджети на саму зарядну станцію EcoFlow. Так, далі батарейку віддавати. Її треба підзарядити. Будемо використовувати швидкий порт на 100 Вт. USB-C. Пішла зарядка. Викрутку поставимо на зарядку. Так, викрутка заряджається. При всьому цьому у нас навантаження, бачите, 59 Ватт. Наша EcoFlow станція розрахована на до 500. Це в звичайному режимі і в режимі Boost. І в режимі Boost це 1000. GoPro-шку можу спробувати підзарядити. Включити GoPro-шку нам потрібен блочок, який ми будемо використовувати в розетку 220. Так, GoPro-шка заряджатися почала. Також у нас є прикурювач. Можна використовувати для автомобільних пристроїв або ставити перехідник на два USB. І так, що ми бачимо? Ну, ми бачимо, що в такому режимі, коли ми підзаряджаємо, зараз порахуємо, раз, два, три, чотири, п'ять, здається, п'ять пристроїв, у нас EcoFlow може працювати 6 годин, використовуючи при цьому 58 Вт. Ми підзарядили батарейку, заряджаємо телефон, від дрона батарейку, GoPro-шку і стабілізатор, і викрутку. Також я спробую під'єднати до нього, до EcoFlow River 2 Max, холодильник. Погнали? Так, тепер пробуємо під'єднати наш холодильник. Так, під'єднуємо холодильник. Тепер включаємо EcoFlow. Так, під'єднуємо холодильник. Так, і вмикаємо.
Так, ми бачимо, що холодильник споживає дуже багато, 514 Вт. Але це також, це тільки тоді, коли працює компресор, я думаю. Ну, зараз поспостерігаємо. Холодильник працює. Так. Бачимо, що компресор виключився і споживання 0 Вт. Не знаю, як це працює. Напевно, зараз просто вимкнувся компресор і того жодного споживання не йде. Тепер цікаво, як часто включається компресор. Якось так. Будемо тестувати в майбутньому.